Команда благодійного фонду «Україна незламна» розпочала свою роботу зараз на передових позиціях Херсонщини. Ми працювали в деокупованих населених пунктах і в тих селах і містах, які були весь останній період під обстрілами. Російські ракети зруйнували не тільки будівлі простих людей, але і дитячі садочки, школи, лікарні, заправки, всі установи і всі організації, які працювали в населених пунктах. Люди без світла, без газу, без питної води. Але вони все рівно повертаються в свої домівки, в свої оселі, намагаються накрити свою хату брезентом, клейонкою, зашити деревиною вікна і намагаються там жити. Тому ми, здійснюючи поїздку, привезли людям їжу, гігієну, медикаменти, питну воду почали розвозити. Також ми побували в військовому шпиталі, який нещодавно розгорнули в одному із населених пунктів Херсонщини, це територіальна громада, яка єдина не була в окупації. І нам вдалося під час другої поїздки привезти цілий контейнер гуманітарної допомоги для цього закладу, для цього шпиталю, де кожного дня під час бойових дій прибуває дуже багато поранених військових. Там проходить дуже багато операцій і дрібних, і великих. І цей заклад зараз дуже потребує допомоги. Ми привезли хірургічний стіл, привезли рентгени, дуже багато медобладнання, дуже багато хірургічного інструменту і хірургічних засобів. Засоби ті, які необхідні при наданні першої медичної допомоги при оперуванні наших військових. Ми вдячні всім нашим донорам, партнерам, друзям, які допомагали нам впродовж останнього періоду і завдяки яким нам вдалося здійснити цю поїздку, і ця поїздка буде точно не останньою. Ми дуже дякуємо благодійній організації «Рок Майдан». Це наша українська громада створила фонд в місті Рочестер в США, і вони дуже глобально працюють вже кілька років від початку війни і зараз включилися настільки ресурсно, що це дуже важливо. Ми їм вдячні за підтримку, за допомогу у всіх наших проєктах, починаннях, за те, що відправили вже нам 3 контейнери з гуманітарною допомогою, і ми скоро отримаємо 4-й. Також ми вдячні об'єднанню українців Тюрінгії, це Німеччина. Там люди також дуже активні, небайдужі, і вони допомагають нам на такій постійній основі. Також вся наша волонтерська діяльність на початку війни починалася із співпрацею з асоціацією «Комуніта Україна Марче» в Італії. Там також наші люди, українці, об'єдналися і дуже глобально працювали і працюють на підтримку України. Також, зокрема, в медичному напрямку нас підтримує лікар, яка народилася в Україні, і вона співпрацює з Українською греко-католицькою церквою в місті Штутгарт в Німеччині. І вона дуже багато передає нам також медобладнання і необхідних ліків. Ці та інші організації, вони небайдужі, вони активні, але, на жаль, зараз такий період, коли треба максимально знову включати такий рух по збору цієї допомоги, тому що потреби населення, потреби Збройних сил України, військових медиків, поранених ростуть, війна не закінчилася. І ми не знаємо, наскільки це часу все затягнеться. І, власне, коли ми приїжджаємо в деокуповане село, і люди просять води і мила, бо вони півроку не бачили засобів для вмивання рук, засобів гігієни, для прання, це жахливо, розумієте, це дуже складно. Тому ми потребуємо зараз підтримки і допомоги від всього українського народу, від тих людей, які небайдужі і готові надалі допомагати.
Дуже важливо зараз, ми оголосили збір шиферу, ми зараз по Івано-Франківщині зібрали дуже багато вже і шиферу, і будівельних матеріалів, і готуємо це все до відправки на наступному тижні. Будівельні матеріали, різні там засоби для ремонтних робіт, цвяхи. Також дуже важливо людям допомогти, тому що йде зима, ми збираємо зараз ковдри, подушки, теплі покривала, постільну білизну, рушники, тому що російська армія заходила в оселі наших людей і виносила це все з дому. І люди, які повернулися і будуть зимувати там, вони залишилися без засобів існування. Добрий день, мене звуть Сергій Чумаков, я сам родом з Херсонщини, співзасновник благодійного фонду «Україна незламна». Їздимо на передові позиції, на деокуповані села, безпосередньо самі співзасновниками. Один з співзасновників у нас там на місці зараз знаходиться. Ну і працюємо з початку березня, заснували благодійний фонд пізніше трохи, а почали працювати. Я безпосередньо з початку березня, потім познайомився з людьми, з ким зараз співпрацюємо. Ми працюємо, допомагаємо, знаємо всі потреби, які є, чому, тому що безпосередньо на місце виїжджаємо, бачимо, спілкуємося з людьми, спілкуємося з військовими, спілкуємося з госпіталями, з лікарями військовими. Тобто зараз відправили допомоги багато військовому госпіталю. Ну і знаємо, що які є потреби, і дуже вдячні тим людям, які нам допомагають, які з-за кордону нам щось передають. Громада Тюрінгії в Німеччині нам дуже допомагають, Рокмайдан в Америці, місто Рочестер. Вам дуже вдячні за те. Ну і багато-багато хто ще допомагає. Багато фондів, багато організацій, багато людей, які дзвонять, співпрацюють, за це дуже вдячні. Ну і працюємо всі на перемогу, заради перемоги. Все буде Україна і перемога буде за нами.